Люксембурзі цього тижня Рада Європейського Союзу із закордонних справ розглянула 9-й пакет санкцій проти РФ. Про це повідомив міністр закордонних справ Латвії Едгардс Рінкевичс. Роботу над 9-м пакетом санкцій ЄС розпочав ще раніше, практично одразу після масової атаки українських міст 10 жовтня. Міністри ЄС також попередили Іран про можливі санкції за участь у війні в Україні. Головний дипломат ЄС Жозеп Борель заявив, що Євросоюз знайде конкретні докази участі іранців на боці росіян. У Нігерії кількість загиблих від найсильнішої за останнє десятиріччя повені перевищила 600 осіб. Згідно з повідомленням Міністерства з гуманітарних справ країни, ще понад 2 мільйони людей постраждали від стихійного лиха, що сталося на півдні країни після особливо вологого сезону дощів. Понад 200 тисяч будинків були повністю або частково зруйновані. Тропічний шторм Несат прокотився Тайванем і Філіппінами. Епіцентр явища був розташований в Лусонській протоці, але потім змістився. Це вже 20-й шторм в цьому сезоні в Азії. Його підхід до цих країн супроводжувався зливами та шквальним вітром із поривами до 30 метрів за секунду. За даними метеорологів, найближчим часом шторм попрямує у бік Південно-Китайського моря до безлюдних островів Дунша. Очікується, що він пройде поряд з північним краєм філіппінського острова Лусон, де прогнозують сильні зливи та повені. Даних про жертв поки що немає. Одна людина загинула внаслідок великої аварії на автомагістралі в американському штаті Орегон. Масштабне ДТП, що розтягнулося на сотні метрів. Пошкодження отримали близько 60 автомобілів, включаючи 20 фур. Рух шосе на північ від міста Юджин було перекрито. Влада повідомляє, що причиною аварії стала погана видимість через сильний туман. Пізніше на цій же магістралі сталося ще два ДТП за участю кількох автомобілів. Невтішні новини для Росії. За 8 місяців європейські держави знайшли заміну 2/3 російського газу. Про це сказала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час виступу в Європарламенті. Раніше припускали, що для цього процесу знадобиться набагато більше часу. Однак, як показала практика, позбутися російського газу Європі можна значно швидше. Та хоч і процес відмови від російського газу пришвидшився, він обійшовся Євросоюзу дуже дорого. Тому Урсула фон дер Ляйн запропонувала збільшити інвестицію у європейську енергогенерацію.